Сьогодні у нас буде розпаковка великого лимона. І там ще декілька дрібних рослинок. Посилка, бачите, яка аж отака. Звісно, я не 2 метри красоти, але посилка, як бачите, велика. Коробочка дуже велика. Тут зараз я покажу, який там гарнющий лимончик приїхав і як він був запакований. Ще вся моя, звісно, компанія поруч. Зараз знімемо цю плівочку і скотчик. Ой, там вже гілочки виглядають, а який аромат роздається. Обалденний. Так, тут треба підрізати знизу. Так. Це дуже класний великий лимон, формат дуже обалденський. Буде. Горщик великий, і там ще купа моїх рослинок. І лимон який класнючий. Лимон замовили молодші діти. У нього класний розмір, класна ціна. Все, що тут додатково, це замовила собі я. Тож, давайте покажу, що я замовила. Опа! Гляй, який класний крона в нього. Обалден. Ось. Магнолія грандіфлора з білими квіточками. Я купляла таку весною. Майра, без тебе от прям ніяк не можна, да? І у старшої доньки вона заквітла, і квіти були білі, ароматні, неймовірно шикарні квіти в неї. Аромат просто обалденський, грандіфлора, вона вічно зелена. Майра, без тебе? Ну ніяк. Так ось що замовила собі кілька орхідеєк. Трохи неприємно буде скотч чутно, бо такі розпаковки, коли чутно скотч, вони трошки роздражають, дратують. І ще тут чай, маленький чай, бо в мене не вийшло вкорінити, хочу собі дубліка зробити. Байра, тобі обов'язково все нюхати. Можливо, там є якась тварина, що вона так внюховується. І це якась рослинка, зараз подивлюсь, що це був подаруночок, а це лаврушечка, це такий Лаврентій печочка. Ось дивіться, який класний лимон, це сорт, скоріш за все, якийсь класичний італійський, метр в нього, висота 1,70 м, а то мабуть і більше. Ось, крона гарна, класна, плоди також. Весь з плодами, плодів осипаних, до речі, в коробці нема. Тож запакували його гарно, навіть привезли його гарно. А все в нас їде, самі знаєте чим, новою почтою. Він приїхав з Києва, інтернет-магазин або просто магазин Флорінда, хто живе в Києві. Ось і вартість такого лимона була 6500. Ну, крона шикарнюща, лимон офігенний. Ось. Ще пізніше я їм, дітям, доберу лаймквад з нашої вже місцевої оранжереї. І що буде? Буде ще ролик про пересадку. Лимон буде пересаджуватись і лаймквад також буде пересаджуватись. Ось така орхідейка енциглія. Прикольна, з жовтими квіточками, дрібненькі такі бульбочки. Ну, про орхідейки буде детально вже або в якомусь огляді, прогулянці. Я їх розпакую, всі покажу вам. Це епідендром, дивіться, які в нього прикольні квіточки, дрібнесенькі, фіолетові, це така жовтесенька. Зараз будуть розбавляти такими кольорами яскравими зимовий садочок. Чай, чайна камелія, дуже добре в домашніх умовах росте. І ще й квітне. Лаврентій, такий пучок дрібних лаврушечок, це подаруночок. І камелія, магнолія грандіфлора. Саме така у нас квітка була, да? Так, така. Ось вона настільки неймовірно ароматна, вона неймовірно класна. Ось, заквітла вона тільки в одної доньки. Я купляла 3, одну собі і по одній донькам, двом. І заквітла тільки в одної. А в мене не було квіточки, бо я б вам показувала. І вона вічно зелена. Цю спеку вона витримала у всіх у нас хорошо.
бо молодша в селі, старша поруч зі мною на сусідній вулиці, не дивлячись на спеку, вона в неї навіть заквітла. Тож, якщо є бажання і вас плющить по магноліях, ну спробуйте. Мене, як бачите, плющить і по орхідейкам, і по магнолійкам, і по лимонам. Розпаковка в нас триває. Ось так їздять в мене рослини. Ззаду, можуть і спереду. Дитяче садіння їм не мішає, не завадить. Тож ніякого багажника для рослин. Тільки салон. Так вони трошки там можуть смітити. Але в принципі це все не страшно. Ось такий лайм-кватик. Ось такий невеличкий лайм-кватик. Він зараз квітне, неймовірно, аромат обалдіний по машині. Поки я їхала, є ще й плотики, так йому треба пересадка, йому треба добривка. Заруня прийшла на допомогу. З іншої сторони, великий лайм-кватик. Це діти захотіли цитруси. Той великий лимончик. І я їм запропонувала ще лайм-кватик. Тож дивіться, як гарно вони вписалися. Гарно стали. Зараз я його дістану і вам покажу. Ось таких два красотуна. Сьогодні у мене великий, я залишу собі, а свій такий, який я взимку пересаджувала, я вам показувала, поїде до дітей з тим великим лимоном. Вони ще собі вибрали великий лаврушку. Я їм заказала горщики з ротангу, щоб все було так, знаєте, по красоті. Тож, зараз, звісно, залишиться зі мною. Ось така розпаковка. Новачки тимчасові. Це лимон великий, він зараз прив'язаний до забору, бо вітер все падає. А ці будуть пересаджені. І це я залишаю собі. В нього є, звісно, малесенькі плодики. Але він виглядає краще. Як я пересадила, бо він отримував добре. А цього я просто полюблю долі поперек. Ну, тут у нас трошки хаос і ґрунти, і кара, і рослинки, і дитячі іграшки, і собачки. Ще я прихватила дві орхідейки. В них там є нові рости. Вони відквітли, вони і паутинки, тому можна взяти і поекспериментувати, як вони там в мене переживуться. Тут мені ще віддали кучу всякого хламу для рослин, типу так і а-ля кокос, там ще якісь такі штучки. Я в них спитала, чи є в них кора. І ми пішли в їхній дровник. Ось такі шматки кори, я їх обшпарю кипятком, щоб там не було ніяких жучків. І потім на блоки буду садити орхідейки. Їх там можна повишати. Ось, і ось такий шматок кори дістався. Його також можна порізати і буде все класно. Ну, перловка тут для рибаків. Тож, отака розпаковка. Отак я зістала в оранжерею за лайм-кватами. Перехватила ще дві орхідейки, які відквітли, але є нові прирости. Два чудових лайм-квата. Тож, скоро буде пересадка. Навіть пересажу їх з квіточками і з плодами, тому що ґрунт тут... Самі розумієте, який. Пливати, звісно, з таким ґрунтом дуже-дуже незручно. І тим паче, що це буде для дітей. Ось, звісно, моя компанія Заруня Бабай. Байра зараз зачинена, бо в мене Діана. А Діана боїться велику собаку. Тож насолоджуйтесь компанією оцих малих лахмандіїв. Тут тільки гладь його. Ця теж ще й ремнують. Ну і ось цей красотун, величезний, класний лимон. Ще один плодик достигає, багато зелененьких плодиків. Також буде пересаджений. Прямо так з плодами і буде пересаджений, буде підстрижений. Це все вам покажу. Мабуть, я його вже буду пересаджувати у дітей, коли я до них доїду з цими рослинами, тому що буде незручно, буде ґрунт висипатися в нових горщиках. Це все треба можна підрізати, підрівняти, молоді прирости там трошки підрізати, і він буде гарний, красивий. Ну, їхня задача це все не згубити. Лимон офігенний і дуже класний. Ще вони вибрали ось цю лаврушку, цього Лаврентія Павловича. Він, до речі, з бутонами.
чого я не помічала раніше, зараз вам почала показувати, і він з бетоном. Тобто в них будуть три крупноміри. Вон лимон, лаврушка, вони такі в один розмір, мабуть, лаврушка ще й більше. І лаврушка також хоче пересадки. Хоч я вам показувала пересадку цього вилихня, але горщик вже дуже швидко пересихає, вже сорнячок, і бачите, як оголилися коріння. Коріння вже зверху, тож також горщик з ротанго буде для них, для всіх. Хіба можна тут присісти, щоб нікого не гладити? Стоїть тільки присісти, Зара підходить, бабай підходить. Ваші, дивіться, сперечаються за руки, кого гладить, кого не гладить. Ось така розпаковка німішно-мілашна. Звісно, ці місцеві. Ой. Любі наші тваринки, любі наші рослини. Ну і нагадаю все одно, що манго. Манго, дивіться, з якими приростами класними. Збираю гроші, тож долучайтесь, поспішайте отримати, виграти собі рослиночку. Ну, Лаврентій, неймовірно, також класний. Тож хай беруть, хай ростять, хай пробують. А як? Без проби ніяк ми не дізнаємо, що нам підходить, чи вдасться нам все, що ні. Дивіться, скільки много багато бетонів. Він їм ще й розквіте на весну. Навряд чи взимку. Ось, тож пересадку покажу, як розташуємо їх там. Також покажу, якщо дітей, звісно, дозволять. Тож ось така розпаковочка. Буде, звісно, пересадочка. Всіх на цьому.